Оксана Закалюжна викладає музику в ПДМі 13 років, готує учнів до виступів та конкурсів. Проте сьогодні вона і сама конкурсантка. У загальноміському фестивалі джазових колективів змагалася за першість номінації «Соліст-інструменталіст». Для мене було великою радістю прийняти сьогодні участь як конкурсантки, а не як готувати просто учнів, як викладача. Ну, звичайно, отримала величезне піднесення і величезну радість від того, що я сама виконую. Це моя давня мрія – грати, виконувати і, ну, творити на сцені. Участь у джаз-мініфесті брали як досвідчені музиканти, так і зовсім юні. Тому оцінювати колективи було справою не з легких. Визначали кращих за технікою, оригінальністю та щирістю виконання. Я вражений високим рівнем підготовки. І дійсно, я думаю, що через пару років ми ще почуємо такі знані прізвища, да, і колективи, якщо люди дійсно, якби, показують на сьогоднішній день такий рівень підготовки. Подібні зустрічі в Палаці дітей та молоді проходять не вперше. Так вшановують пам'ять джазового музиканта Олексія Іванова. Головна риса цього фестивалю – виявляти таланти, тому що у багатьох колективах була молодь, студенти. Ось, і цим ми, я можу сказати, що ми даємо можливість проявляти їх себе в творчості, таке як музика, як джаз. Після нагородження «Найкращі джазмени» вже глядачам на гала-концерті представили свою майстерність. Поціновувачі джазу кажуть, воліли б частіше відвідувати подібні заходи. Насолодитись чарівною музикою, не так часто в нашому місті проходять подібні заходи. І не так часто взагалі можна послухати гарну живу музику. Наступного року колективи знову зустрінуться на одній сцені. Про те, який формат матиметься зустріч, організатори замовчують. Лезутва, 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 тіпмо і тваків реяльдера. Анна Махно, Сергій Мальчевський, новини Рівного.